Кабмін відмовився від попередньо запланованих макропоказників на 2011 рік, що були раніше представлені у бюджетній резолюції, та підтримані народними обранцями на початку червня. Отже, два місяці тому Мінфін планував, що валовий внутрішній продукт зросте на 5%. Зовнішній борг – до 40% від ВВП. Дефіцит бюджету становитиме 4,5%. На зменшення макроекономічних показників уряд пішов через вимоги Міжнародного валютного фонду. Тепер основні цифри головного кошторису майже ідентичні пропозиціям МВФ, оскільки їх виконання у деяких фахівців викликає сумнів. Економіка буде таке відновлюватися. Темпи 4-4,5 – це, скажімо, такі середненькі, якщо говорити по сравнению з другими. С другими странами, там, с той же Россией, например, вот, или же там с Польшей, то есть это будет чуть-чуть выше, чем средние, ну, по странам Средней Восточной Европы. Если инфляция, к примеру, составит 10%, а нам будет объявлено, что это всего было 5%, конечно, этот показатель будет реальный. Только за счет инфляции валовый внутренний продукт может вырасти. Повернення до кризових показників зростання економіки 7% за рік в Україні не слід очікувати найближчим часом, переконані фахівці. Що ж стосується 2011-го, то, за словами вітчизняних фахівців, додатковим прискорювачем зростання економіки стане відновлення внутрішнього споживчого попиту. А це, в свою чергу, приведе до розвитку відповідних галузей – торгівлі, харчової та легкої промисловості, надання послуг. Також очікують припливу інвестицій у рамках підготовки до Євро-2012. Зростанню економіки має сприяти експорт. Драйверами української економіки наступного року залишаться експортно-орієнтовані галузі, проте вклад галузі, які орієнтовані на внутрішній попит, буде також суттєво більшим, ніж цього року. Зокрема, ми покладаємо великі надії на відновлення, більш швидке відновлення у будівництві, знову ж таки пов'язане з наближенням Євро-2012. Однак зі списку товарів, призначених для продажу за кордон, може випасти хімія, долю якої досі не вирішено. Адже на початку липня через дорожничу газу в Україні призупинили виробництво два заводи-гіганти – Сєвєродонецький Азот і Стирол. Адже на друге півріччя хімічним підприємствам не було продовжено пільгової ціни на блакитне паливо. Щодо інфляції у 2011 році, в уряді впевнені, що зростання цін зможуть отримати максимум на рівні 9%. Проте фахівці налаштовані не так оптимістично. Мовляв, рівень інфляції залежатиме від цін на комунальні послуги і на природний газ, які влада обіцяє збільшити навесні. В наступному році, опять же, правительству, скоріше всього, придеться предприняти шаги для дальнейшего увеличения тарифов на жилищно-коммунальные услуги. Вот. Потому что этого будет требовать Международный валютный фонд. Мы ожидаем, что в следующем году все-таки инфляция будет чуть выше 10%. До того ж, зростатиме вартість споживчого кошика через подорожчання зерна. Як уже показує у нас історичний досвід, що вслід за ростом цін на зерно починають рости ціни на м'ясо. Більш оптимістично налаштований щодо інфляційних прогнозів Валерій Литвицький, керівник групи радників голови НБУ. На його думку, інфляцію може стримати зважена цінова політика в державі. У 2003 році неврожай був справжній, але все одно була дефляція. З урахуванням перехідних запасів зерна можна буде забезпечити цінову стабільність на продовольчому ринку. До того ж, підвищення цін на газ значно не впливатиме на розрахунки індексу споживчих цін. Нагадаю, 2006 рік. Тоді підвищення тарифів ЖКГ не відобразилось на індексі інфляції завдяки ціновій стабільності на продовольчому ринку. Валерій Литвицький, керівник групи радників голови НБУ. Найбільші ризики пов'язані з прогнозами дефіциту бюджету. Цього року скоротити його з 4,99% до 3,5% буде досить важко, вважають аналітики. По-перше, через необхідність погашення накопиченої заборгованості з ПДВ, якого не повернули експортерам. По-друге, зменшенню дефіциту може перешкодити можливе зниження попиту на вітчизняний експорт і необхідність повернути Росукренерго понад 12 мільярдів кубометрів газу за рішенням Стокгольмського арбітражного суду. Не варто боятися дефіциту бюджету, як такого. Не варто боятися інфляції. І інфляція, і дефіцит бюджету – це є результати того, реалізації тієї або іншої моделі розвитку національної економіки. Як не парадоксально, але довгострокові прогнози для України розраховує не її уряд, а міжнародні інституції. Тож для оцінки перспектив економіки можна спертися лише на дані Міжнародного валютного фонду. Там прогнозують кволі темпи зростання української економіки на найближчі 5 років. І розраховують, що
у 2012 році приріст ВВП може сягнути майже 5% завдяки проведенню Євро-2012. Однак потім темпи його збільшення можуть знову піти на спад. Утім, не слід забувати, що МВФ традиційно надзвичайно консервативний у прогнозах, тому їх можна і перевершити, якщо економічна ситуація складатиметься краще і більш активно будуть задіяні ресурси зростання. Лілія Вашатко, Сергій Колодій, Український бізнес-ресурс.